Нагадуємо, що від завтрашнього дня у 10 областях України вводиться військовий стан. На нашій області Хмельницької це не стосується, але все одно має великий вплив, звичайно, на кожного українця. Для нас це новий досвід, як правильно розібратись собі, як правильно психологічно це все в собі врегулювати. Сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Знайомтеся, у нас в гостях Євген Потапчук, це завкафедри психології та педагогіка Хмельницького національного університету, доктор психологічних наук, професор, полковник у запасі. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. І, можливо, знаєте, так, перше було звернення до усіх українців, так, як взагалі врегулювати. Але от найцікавіше, бо ми сьогодні з Богданочкою зранку говорили, це діти, так, які от є першою, тою от першим рубежом, яким, напевно, що найважче пояснити, так, взагалі, що відбувається в країні. І як з дітьми пропрацьовувати ось ці моменти, які виникають і впливають безпосередньо на їхню потім свідомість? Потрібно сказати, що поведінка і емоційна реакція дітей, вони суттєво залежать від моделі поведінки дорослих, їхніх батьків. А проблема в тому, що батьки стають заручниками сприйняття ситуації, яка змінюється. Ми живемо в повсякденному житті, така буденність. І вона характеризується тим, що все передбачено, немає небезпеки для життя і здоров'я, є можливості реалізувати свої якісь певні прагнення і задовольнити якісь потреби. І коли наступають якісь незвичні, екстремальні, складні ситуації, це сприймається людиною вже як небезпечне, тому що вона не впевнена в завтрашньому дні. І відповідно це відображається на поведінкових реакціях дорослих людей, і, відповідно, така тривожність, такі страхи, вони прямо чи опосередковано позначаються на дітях. Тому тут насамперед потрібно дорослим задуматись над моделлю своєї поведінкою. Взагалі, в повсякденному житті роль і місце батьків, як прикладу для своїх дітей, як нормальної, гармонійної моделі міжсобістісних стосунків, відіграє надзвичайно важливу роль. І в цьому випадку теж саме потрібно сказати, якщо батьки будуть контролювати свою поведінку, якщо не будуть піддаватися тривогам і страхам, то і дітям буде набагато легше. Ось, до речі, а як контролювати? Ось, тому що останніми днями, так, особливо там у соцмережах, не тільки у соцмережах, а взагалі в транспорті громадському, можна так сказати, спостерігається навіть масова істерія, так, з приводу цієї усієї ситуації. Як не піддаватися цій паніці та зберегти свій душевний спокій? Для того, щоб зрозуміти, як правильно діяти в таких ситуаціях, потрібно насамперед зрозуміти, а чому виникають ось такі негативні поведінкові реакції і отакі от масові, чи то тривога ми називаємо, чи то взагалі навіть елементи паніки. Тут я хотів би звернути увагу на такі речі, що сучасні інформаційні технології настільки розвинуті, що людина стає заручником тієї інформації, яку вона в повсякденному житті сприймає. І ви зверніть увагу, що зараз в нашому повсякденному житті вже існують такі, і ми не дивуємося, такі поняття, як не тільки чутки, плітки, дезінформація, фейки, інформаційні вкидання. Це все прийшло до нас, і ми вже з цим живемо. І проблема в тому, що коли існують певні політичні технології, коли існують різноманітні поведінкові і інші моменти, пов'язані з реалізацією певних ідей, певних моделей поведінки, то людина, сприймаючи певну інформацію, навіть не розуміє, що то за інформація, і може абсолютно по-іншому реагувати і, відповідно, ставати заручником тієї недостовірної інформації. Через те людині важливо насамперед зрозуміти, а що це за інформація, яке джерело її подає. І багато фахівців рекомендують насамперед не сприймати інформацію тільки з одного джерела,
а намагатися сприймати з багатьох інших і тим більше перевірених джерел. Ну, як ми говорили сьогодні, що це офіційні джерела, так, інформацію, друзі, правильно. Потрібно сприймати і брати тільки з офіційних джерел, ні в якому разі не довіряти ніяким там чуткам з соцмереж або того, що ви почули десь в громадському транспорті. Уся інформація, головне, щоб була офіційною. Ну, але от коли людина заходить у соцмережі, так, там вже хочеш, не хочеш, це як болото, в принципі. Вона хоче прочитати якусь, можливо, навіть офіційну, тому що є і портали там президента у Фейсбуці, зараз і наших прем'єр-міністра. Ну і вона починає вже всю свою полосу перемотувати повністю і вже читати починає. Можливо, якось можна потім, як очистити там, можна історію свого браузера, так, очистити історію браузера і в голові. Можливо, є якихось декілька технік, тому що, я думаю, зараз психологи і також, як от з початком подій 2013 року почали мобілізуватися і якісь певні такі техніки і технології випрацьовувати. І зараз, я думаю, також стосовно цього питання вже певні якісь такі обговорення і, можливо, рішення також були прийняті. Потрібно сказати, що проблема, яку ми зараз обговорюємо, вона в сфері інтересу є більше це психологи, які займаються соціальною психологією, політичною психологією. Не зовсім це є сфера моїх наукових інтересів і професійних. Більше мене цікавить поведінка сім'ї в різноманітних ситуаціях. І через це для мене надзвичайно важливо, як члени сім'ї, як подружжя, як родина в цих ситуаціях себе поводить. А ось, до речі, якщо хтось має одну думку у сім'ї, так часто буває, так? Є так. А хтось іншу думку, якось цей конфлікт не розвивати, а навпаки, можливо, якось згладити. Ви абсолютно правильно зрозуміли, про що я хотів вести далі мову. Про те, що коли в сім'ї є носій якоїсь певної інформації, відповідно, він ділиться з членами сім'ї. І тут наступає такий механізм зараження. І інформація, вона позитивна чи негативна, вона дуже швидко розповсюджується і впливає на психічні стани членів сім'ї. А ми, психологи, розуміємо і знаємо, що є такий психічний стан, як настрій. І він може бути позитивний, може бути негативний. І крім того, що існує багато інших, таких як і тривога, і страхи безпосередньо, і агресія, і інші речі. Вони дуже надзвичайно взаємопов'язані. І через те, коли члени сім'ї говорять якусь інформацію, вони інтуїтивно стають заручниками цієї інформації. Є бажання поділитися швидше з нею, а якщо вона ще не зовсім достовірна чи правильна, вони це не усвідомлюють. Іде механізм зараження. А зараз сучасні технології дозволяють швидко ту інформацію розповсюджувати по всім своїм близьким, рідним, знайомим за допомогою і телефонів, і соціальних сіток. І через те надзвичайно швидко ця інформація може розповсюджуватись. І дивіться, тут яка проблема. Насамперед, не завжди людина розуміє, вона ця інформація достовірна чи недостовірна. Це перша проблема. Друга, ця інформація, можливо, є свідомо викривлення, як фейк якийсь там, або дезінформація. Це також проблема. І третя, з якою метою ця інформація пішла? Є ті, хто свідомо якусь інформацію можуть запускати. І через те в повсякденному житті людина неправильно реагуючи, а відповідно не розуміючи, що буденність змінюється під впливом цієї інформації, може змінитися, і передбачаючи можливі негативні якісь результати, починає хвилюватися, тривожитися, і починається оця хвиля такого масштабного вже вияву тривоги. От через це, звісно, що психологи завжди кажуть, що ви максимально зменшуйте проведення часу біля комп'ютера, в соціальних сітках, де ми розуміємо, що інформація може бути різноманітна, да, і вона не контрольована. Тут інформаційна політика теж дуже суб'єктивна може бути. І абсолютно правильно ви казали, що отримали інформацію з державних каналів, да, офіційних каналів, і зрозуміти, а моя роль і місце, наскільки я можу впливати на це все? Тому що людина може з голови цю думку не викидати, весь день тривожиться і більше нічим не займатися. Це позначається на результатах її повсякденного життя і, зокрема, на професійній діяльності. То треба вміти переключитися на корисні речі, на позитивні речі і зрозуміти, а моя
модель поведінки, вона як може змінитися, що я можу зробити? Стати сценаристом і режисером власного життя. І коли людина починає, перше, усвідомлювати, що за інформація і як я можу на нього реагувати, це вже плюс. Друге, когнітивний компонент, знання про це. Вона розуміє, що в неї можуть бути різноманітні варіанти поведінки. Від самого негативного до самого позитивного. А подивіться, що ще цікаво, що коли якийсь масив недостовірної інформації поступає, то дуже часто люди можуть поступати або вчиняти по-різному. Поведінкова реакція – це від занурення в себе і якась апатія, або ж до надмірної активності. І ця активність може бути певним чином неконструктивного характеру. Коли, намагаючись заглушити свою якусь тривогу надмірно, людина починає шукати варіанти такі, чи то звертає увагу на спиртне, чи то звертає свою увагу на комунікацію з іншими людьми, які можуть її і далі вводити в оману. Добре, а якщо так людина просто піде, ну, грубо кажучи, так, як в підлітків є сублімація, це буде там спорт, не знаю, читати книжки, ну, грубо кажучи, відсторониться від цього, якісь інші справи, які, ну, не назвемо їх так шкідливими. Це буде нормальною поведінкою, чи також, можливо, не потрібно як з крайності в крайності? Я б назвав би цей варіант поведінки переключення. Абсолютно правильно, коли людина займається корисним видом діяльності. І тут і спорт, і навчання, і, можливо, заняття якимось новими справами. Я часто молодих людей агітую, щоб вони реалізовували свої якісь проекти корисні, суспільно корисні, які б стали їхнім і хобі, і їхньою професійною там можливістю самореалізацією. Ну і ще питання, можливо, таке на завершення, тому що безпосередньо до студентів маєте, знаєте, стосунок, так? І студенти – це перша категорія, яка піддається під маніпуляції, тому що пам'ятаємо так і події Майдану, і хто перші були – це студенти, які виходили на Майдан. І на сьогоднішній момент поведінка студентів зараз відбувається ще, по-перше, передсесійний от такий от період. Наскільки їм важко чи просто навпаки пережити ось ці моменти, які прийшли у їхнє життя? Тому що, по-перше, і пора року, і багато чого іншого впливає на їхню юну свідомість. Дивіться, тут потрібно звернути увагу, що ми зараз маємо справу з такою надзвичайною ситуацією, яка виходить за межі норми. І треба зрозуміти, а що молоду людину лякає в цій ситуації? Насамперед, свідомо чи підсвідомо, людина боїться, що це порушить елементарні повсякденні норми життєдіяльності її. І може бути небезпека для життя і здоров'я. Юнаки відразу ж і їхні батьки побоюються, що вони підуть в армію. Цей страх завжди присутній, і надзвичайно багато батьків навіть страждають через це і раніше. Десь хтось шукає варіанти, щоб вони поїхали за кордон і бояться потім звідтам повертатися і тому подібне. Стають заручниками такої ситуації. Це перший момент. Значить, шукають інформацію, так, мене зараз заберуть в армію чи ні. Треба усвідомлювати ці моменти і для батьків, і для юнаків. Далі другий момент, чи не обмежуються мої можливості реалізації якихось прагнень і задоволення своїх бажань. Як це позначиться на моєму повсякденному житті? І знову ж таки, тут важливо, щоб ті органи державної влади, та інформаційна політика, вона давала своєчасну інформацію молодим людям і взагалі населенню про те, яка буде їхня подальша модель поведінки, щоб вони не переживали і не тривожилися за це, що все зміниться, набагато гірше стане, і через це буде викликати їхні отакі різноманітні поведінкові реакції і породження чуток ще гірших, які можуть викликати потім і паніку. Ну і тут важливо знову ж таки звернути увагу на те, що коли людина розуміє про свою перспективу, свої можливі варіанти дій, вона тоді здатна сконцентрувати увагу на навчанні, на роботі і робити суспільну корисну справу, не піддаватися впливу отих негативних чуток. Бо проблема наша найголовніша, що ми стаємо заручниками або інформаційного вакууму, або появи недостовірної інформації. І зараз ми повинні відповісти на таке питання, що ми ще стаємо
заручниками оцієї політичної ситуації, яку можуть певні кола використати в своїх інтересах. Друзі, не залишається підсумувати тільки, і підсумувати можна тільки тими словами, що завжди довіряйте тільки достовірним джерелам інформації, так, офіційним джерелам інформації, чекайте офіційних заяв, офіційних звернень. Ми вам дякуємо, що ви нам трошки роз'яснили усі ті психологічні тонкі аспекти, які зараз можуть виникати. Ну, а вам, друзі, залишається побажати лише дійсно перевіряти, довіряти тільки офіційним джерелам інформації і не піддаватися паніці.